Штруделі ЗСУ випікають та продають в одному з магазинів Кропивницького. Усі вторговані кошти передають на потреби військових. Десерт смачний і має попит серед відвідувачів. Рецепт класичний. Головне – зробити цупке тісто і покласти багато начинки. Ось такий штрудель, великий штрудель ЗСУ, йде 500 грам начинки. І потім його завертаємо. У нас виходить такий. Щодня випікають з десяток таких. Акцію з благодійним десертом власники пекарні запровадили в листопаді 2022 року. Відтоді зібрали вже понад 31 тисячу гривень. Наші власниці вирішили, що ми також повинні допомагати ЗСУ нашим. І вирішили продавати, випікати та продавати штрудель ЗСУ. Він коштує 150 гривень, є з яблуком та також ще з гарбузом. Всі, хто звертаються, військові з Кропивницького, ми їм допомагаємо. Нині попит на благодійну випічку у магазині про пиріжки зріс, тож в адміністрації закладу сподіваються, що зможуть передати кошти двом волонтерським організаціям. Віднедавна штрудель ЗСУ можна придбати і у Львові. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.